Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене для вас рецепт паски на нічному тісті. До теплого молока додаю дріжджі, цукор, вершкове масло та яйця. Все ретельно перемішую, накриваю харчовою плівкою та залишаю на ніч у теплому місці. Додаю борошно, обов'язково його просію, сіль та ванільний цукор. Тепер родзинки. Перед цим їх я гарно промила та просушила. Далі просію другу частину борошна. Перемішую все спочатку ложкою, тоді руками. Друзі, хочу наголосити на тому, що тісто не має бути забите борошном та має трохи липнути до рук. Борошно я вже більше не додаю, руки змащую олією. Гарно вимішую тісто впродовж 10-15 хвилин. Розділяю тісто на три рівні частини. Форми у мене силіконові, тому я їх нічим не змащую попередньо. Накриваю рушничком та залишаю на 1,5 години у теплому місці. До одного жовтка додаю 1 столову ложку молока та змащую верх пасочок. Випікаю паски при температурі 180 градусів 50 хвилин. Ось і все. Смачного!